Друзі, вітаю всіх, з вами Дніпро.М, і сьогодні ми поговоримо про саморізи. В чому їх різниця від шурупів, як правильно підібрати біти та як викрутити проблемний саморіз. Колись давно існувало два типи саморізів – під шліц та під хрест. Зараз же їх набагато більше. Для роботи з саморізами в сучасності застосовують електроінструмент, тому шліц використовувати не так зручно. Біта весь час повзає в сторону. Хрестова насадка ж краще центрується, тому працювати набагато легше. Але хрестові біти також відрізняються. Існує біта позідрів та PH. Абревіатура пішла від назви Philips – це торгова марка, яка їх запатентувала. Головна їх відмінність – це наявність у позідріва додаткового шліца. Таким чином біта виходить восьмишліцева – 4 основних та 4 доповнюючих. У шляпках саморіза зроблені пази під ці шліци. Окрім цього, шліци відрізняються по формі. У PH вони клиновідні, у PZ – паралельні один одному. Також відрізняється кут самих шліців. Що це дає? Біта ПЗ менше схильна до зриву при закручуванні. Особливо це актуально, коли закручуєш довгий саморіз при допомозі шуруповерта. Також насадки важливо підбирати по розміру. Існує дуже багато розмірів. Найбільш популярні – це перший, другий та третій розміри. Правильно підібравши біту по типу і розміру, ви забезпечите щільну посадку саморіза. На саморізах різьблення більш гостре. Для виготовлення саморізів використовують більш міцні стальні сплави. У шурупі вже м'яка сталь. При закручуванні часто зриваються шліци, проте шуруп не зламається, але може зігнутися. Також під шуруп обов'язково треба свердлити. Саморіз завдяки гострому кінчику та більш гострому різьбленню можна вкручувати без засвердлення. Сфера застосування саморізів дуже широка. Це дерево, пластик, гіпсокартон та бетон. І навіть метал. Шурупи ж використовують найчастіше при роботі з деревом. До речі, конфірмат – це свого роду також шуруп, тільки більш сучасний. Хоча типом різьби більше він схожий на саморіз. Якщо вам потрібно закрутити довгий саморіз твердий матеріал та засвердлитися не вдається, так як немає свердла необхідної довжини, можна зробити це дуже легко. Народний лайфхак. Беремо будь-яке масло, натираємо різьбу саморіза та вкручуємо. Як ми бачимо, дуже легко заходить. При закручуванні у вузьку дошку можливе утворення тріщини, особливо близько до країв. Тому краще просвердлити отвір. Але треба утопити шляпку. Для цього можна просто просвердлити поверхню свердлом потрібного діаметру у реверсі. Для зручності в роботі актуально застосовувати магнітні бітотримачі. Саморізи зручно закручувати, вони добре тримаються та не випадають. Також при роботі з саморізами, шурупами, свердлами і так далі ефективно використовувати магнітний браслет. Можна закріпити багато необхідного для зручності. Трапляється таке, що іноді шліци у шурупа або саморіза можуть бути зірваними або злизані. І звичайна біта або викрутка тут безсилі. Викрутити такий проблемний шуруп можна наступним чином. Беремо шліцеву викрутку та прорубаємо паз в шляпці шурупу. З саморізом таке ж не прокатить, бо сталь більш міцна. Спробуємо фінт спайкою. Обробимо місце, де були шліци, паяльною кислотою, капаємо припою та прогріваємо. Встановлюємо біту або викрутку, чекаємо, доки остигне. Викручуємо. Отож, друзі, підписуйтесь на наш канал, обов'язково ставте лайки, коментуйте наші огляди. Усім якісних саморізів, до зустрічі!